Обстрілюють райони з самого ранку. На Нікопольщині знову неспокійно. Та попри терор, незламний народ продовжує відновлювати водопостачання, розмальовувати укриття та влаштовувати акції для поранених. А ще одному з зенітних ракетних полків присвоїли назву «Нікопольський». Вітаю вас! Ви дивитесь проєкт «Про Нікополь». Терор району із самого ранку. Російська армія обстрілювала Мирівську громаду. Туди поцілили снарядами з важкої артилерії. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Вихідні на Нікопольщині теж пройшли неспокійно. У суботу окупанти 4 рази атакували район. Десяток снарядів випустили по райцентру. У місті Понівечина спортшкола, 7 приватних будинків та 2 господарські споруди. А вже у неділю 3 вдарили по Марганецькій громаді. Люди не постраждали. Вони демонструють справжню військову майстерність, знищують сучасні літаки противника та збивають у небі крилаті ракети. 6 серпня відзначали свято повітряних сил України. До цієї дати 301-му зенітному ракетному полку присвоїли почесну назву «Нікопольський». За час повномасштабного вторгнення з цього загону загинули 12 військових. Бійці з району продовжують захищати повітряний простір України у найгарячіших точках. Врятувати життя може кожен. У Покрові небайдужих запрошують здати кров для військових і цивільних, які постраждали внаслідок російських обстрілів. В акції можуть взяти участь жителі від 18 років та вагою більш ніж 50 кілограмів. Група крові та резус-фактор не мають значення. Донори отримають гуманітарну допомогу від фонду ООН. Завтра, 8 серпня, усіх охочих чекають о 9:30 біля стадіону «Авангард». Із собою слід мати номер картки платника податків, бахіли чи змінне взуття та воду. А далі про забезпечення району водою. Попри те, що у деяких громадах вона вже є, ситуація все ще залишається складною. За словами голови Нікопольської РВА Євгена Євтушенка, постачання відновили у 2 громадах. Але вживати цю воду як питну не можна. Загалом у районі продовжують працювати 200 пунктів видачі. Тривають роботи з відновлення водопостачання в місті Марганець, а відповідно Марганець заживить Томаківську і Мирівську громади. На сьогоднішній день от така є ситуація. До того, як це все відновиться, люди отримують воду з пунктів видачі. На сьогодні у нас їх більше 200, конкретно 202 пункти видачі води. Це і технічна, і питна вода. В Енергодарі посилився терор окупантів. Мешканцям дають тиждень, аби отримати російський паспорт. Інакше – катівня. Про це пише міський голова Дмитро Орлов. За його словами, останні декілька днів армія РФ проводить активні обшуки у квартирах місцевих. У людей вимагають показати російський документ. Якщо його немає, тиснуть та погрожують. Влада закликає людей бути обережними під час телефонних розмов. По місту чимало спецавтівок, які прослуховують дзвінки. А у Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу. У вівторок з 12 до 14 жителі Придніпровського, Мусівки та Кам'янського можуть отримати набори від благодійників. Це для переселенців, людей з інвалідністю, багатодітних родин та сімей загиблих військових. Із собою треба мати картку платника податків, спеціальний QR-код та довідку ВПО. Її можна оформити за оригіналами документів. Голуби з прапором, українські козаки з шаблями та соняшники. У Нікополі на бетонних укриттях з'явилися патріотичні малюнки. Їх створив місцевий художник. Усього розмалював 6 сховищ. Як вони нині виглядають та що кажуть місцеві, дивіться у нашому сюжеті. Нікополь. На одній з вулиць міста на звичайному сірому укритті з'явились патріотичні малюнки. Це роботи місцевого художника Геннадія Пастернака. Він займається розписом вже багато років. У мирний час розмальовував автобусні зупинки та паркани у житлових районах. Нині ж, каже чоловік, у важкий час хоче додати настрою містянам. Вот идут мимо равнодушные такие, а когда появилась роспись, они как бы подзаряжались, это как подзарядное устройство. Они уходили отсюда уже радостные, веселые. На кожній споруді 3 абсолютно різні малюнки. Це і голуб із прапором, соняшники, українські полководці. Чоловік каже, на розпис одного укриття йому знадобилося щонайменше 3 дні. Усі ескізи детально підбирав. Это должно отражать Украину, символы Украины, и нашу историю, это казачество и завод.
Загалом по усьому місту на автобусних зупинках можна знайти 6 таких розмальованих укриттів. Містяни діляться враженнями. Українські хороші малюнки, і дуже дякуємо за це укриття, тому що тут така зона, дуже благодарні всім. Це дуже хорошо. Я ще бачила, як очки розмальовували, мужчинка з відром. А також пропонують нові ідеї малюнків для інших укриттів. Щоб більше було таких українських письменників, як Тарас Шевченко, козаки, що були розмальовані побільше, Іван Франко, Леся Українка. Треба вже і нову історію робити і малювати наших захисників. Тільки у Нікополі понад 10 захисних споруд. Місцеві кажуть, через постійні обстріли доводиться сидіти там годинами. Визнають, найбільше мріють про те, щоб такі укриття залишились у місті лише як арт-об'єкти. Хочеться, щоб ми перемогли скоріше, щоб все скоро у нас буде добре. Поліна Поломарчук та Дмитро В'єтров. Про Нікополь. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11-го каналу. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.